Яка найкраща торгова платформа для скальпінгу? В цьому відео я тобі покажу, як її використовувати. Також покажу саму крутішу безкоштовну і порівняю взагалі платформи між собою, основні Atas, TigerTrade і Seascalp. Для тих, хто перший раз дивиться це відео, взагалі, що таке торгова платформа, коротенько? Це спеціальна привід, воно називається привід, який витягує дані з бірж, де ми бачимо самі важливіші дані. Це такі, де люди купляють, де люди продають і де вони виставляють свої лімітні заявки на купівлю-продаж якихось монеток. Наприклад, ось це книга заявок ефір, оце є ефір, спотовий ринок. І ми бачимо, от прямо зараз хтось починає купувати ефір. Хто це, чого це, ми не знаємо, але це є факт. Ось ця частинка, це є футпринт, ось оця. Воно показує конкретні місця, де люди купили, продали яку кількість монеток. Воно дуже важливо для нас. Таких платформ є декілька. Основна платформа, яку люди використовують на наших теренах, це є Seascalp. Основна причина, чого я не рекомендую юзати цей Seascalp, тому що він чисто кацапський. І я просто, коли на кацапі дивлюся, мені тяжко стає. Плюс до того, є набагато крутіший аналог, який можна використовувати, в рази крутіший, і який дає набагато більше даних. Це є Atas. Щоб його скачати, буде посилання внизу під відео, ви можете скачати. Також ми зараз розробляємо декілька індикаторів, які вам допоможуть заробляти. І ті, хто скачає по нашому посиланню, ви отримаєте їх безкоштовно. Вам ніяких додаткових комісій не треба буде платити, просто їх використайте. Чому взагалі перевага цієї платформи, для чого вона нам потрібна? Перше, ви можете повністю використовувати криптоліцензію безкоштовно. Що це означає? Коли ви скачуєте для криптовалюти, щоб отримувати ось оці дані, вам достатньо просто її скачати і все. Навіть щоб просто бачити ось оці дані, вам не треба підв'язувати своєї біржі. Для того, щоб торгувати через цю платформу, вам потрібно буде, що зробити, зайти в Home, і тут буде оці Connections, і потрібно буде підв'язати свою біржу. Я окремо запишу повну інструкцію по всіх цих моментах, як підв'язувати і тому подібне. Друзі, перед тим, як продовжу, нагадаю, підпишіться, поставте лайк на це відео, ви отримуєте багато уроків, які допоможуть вам заробляти. Також внизу буде в описі посилання на наш телеграм-канал, де ми ділимося сигналами, уроками, запрошуємо вас на ефіри, де ми вживу торгуємо і допомагаємо вам заробляти гроші на криптовалюті і на скальпінгу. Тому буду вдячний за допомогу. І в налаштуваннях, ось отут буде Levels Count, тут буде у вас 500 писати, коли ви її скачаєте. Що це означає? Воно, бачите, не показує усіх даних зі стакану. Якщо у вас слабенький комп'ютер, то є сенс, щоб воно лишилося так, як і було. У вас просто буде обмеження по даних в стакані. Ну, якщо у вас хороший, адекватний комп'ютер, то рекомендую цю штучку забрати, поставити 0, і у вас будуть усі дані. Щодо торгових стратегій, які використовуєте по цьому підходу, заходьте на наш YouTube-канал зараз, і ви побачите ось цей плейлист «Скальпінг», і ось тут для вас є усі уроки, як використовувати стакан, футпринт, які стратегії є, вони допоможуть вам заробляти. До зустрічі!